Дякувати Богу, але вже перших 10 днів Нового року ми з вами прожили. Не знаю, які нові відчуття, які нові переживання, які нові випробування ви вже пройшли, зустрілися вам. Але сьогодні я хотів би разом з вами читати один текст Святого Письма, і ми спробуємо поговорити над однією важливою темою. І ця тема буде носити наступну назву. За що тремтить моє і ваше серце? За що воно має більш всього тремтіти і переживати? І тому я хочу прочитати одну історію, яка записана в Старому Заповіті. Це перша книга Самуїла. Перша книга Самуїла, 4 розділ, читаю з 10-го віршу наступну історію. «І воювали филистимляни, і був побитий Ізраїль, і кожен утікав до свого намету. І та поразка була дуже велика, і впало з Ізраїля 30 тисяч піхоти. А Божий ковчег був взятий, і 2 Ілієві сини Хофні та Пінхас полягли. І побіг один веніяміновець із бою, і прибув того дня до Шило, а одежа його була подерта, і порох на голові його. І прибув він, аж ось Ілій сидить на стільці при дорозі й виглядає, бо серце йому тремтіло за Божого ковчега. А той чоловік прийшов і розповів у місті, і закричало все місто. А Ілій почув голос того крику та й сказав: що це за голос того натовпу? А той чоловік поспішив і прийшов та й розповів Ілієві. Ілій був віку 98 літ, а очі його померкли, і він не міг бачити. І сказав той чоловік до Ілія: я той, що прибіг із бою, і я втік сьогодні з бойових лав. І сказав Ілій: що тут сталося, мій сину? І відповів вісник і сказав: Ізраїль побіг перед филистимлянами, і сталася велика поразка в народі. І обидва сини твої, Хофні та Пінхас, полягли, а ковчег Божий взятий. І сталося, як згадав він про Божого ковчега, то впав Ілій зі стільця навзнак при брамі, зламався карк йому, і він помер, бо той муж був старий та тяжкий, а він судив Ізраїля 40 літ. Ось така історія. Можливо, не так часто ми з вами звертаємо наші погляди на цю історію. Можливо, для когось вона взагалі сьогодні, як новинка, лунає із сторінок Святого Письма. Перед нами один персонаж, одна особистість, первосвященик Ілій, якому було 98 років. Ви знаєте, взагалі це не надто добрий персонаж, це не ідеальний персонаж. Про нього Біблія, на жаль, повідомляє, що він був не надто добрим первосвященником. І було багато претензій до нього із сторони самого Бога. Бог говорив про нього недобрі речі. І ось якраз в момент, який прийшов на землю Ізраїля, ми бачимо один його добрий вчинок. Ми бачимо, що не все так було і погано. Знаєте, іноді ми звикаємо і думаємо про людину, що якщо вона щось погане зробила, то вона погана, на 100% погана. І якщо він або вона зробили щось добре, то ця людина на 100% добра. Брати мої сестри, але це не так. В кожної людини, навіть якщо вона і зробила якийсь негідний вчинок, але ми можемо знайти якісь, скажімо так, гідні поваги вчинки і справи. Так само було і з первосвященником Ілієм. Найбільші претензії з боку Бога і зауваження на адресу цього священика були відносно виховання його синів. Його сини були негідними людьми. Вони зневажали і Божий народ, і своє служіння, і тим самим відштовхували людей від Бога, від храму, від поклоніння Господеві. І ось прийшов момент, коли филистимляни напали на землю Ізраїля.
Ізраїль вийшов на битву, сини Ізраїля піднялися як один захищати свою землю. А вони пішли, бувши впевнені, що Господь буде з ними. Але з самого початку битва відбувалась не за планом Ізраїля. Вони терпіли одну поразку за іншою. І тоді в когось родилась ідея. А чому б нам не зробити ось що? Щоб було особливе піднесення, щоб було особливе натхнення серед наших воїнів, щоб принесли сюди до нас на передову Божого ковчега. Ідея всім сподобалася. Коли повідомили про це первосвященика Ілія, він спочатку завагався. Йому не зовсім сподобалася ця ідея. Він не був захоплений від такої ідеї. Але під натиском народу, під натиском, можливо, інших очільників народу, він погодився. І ось його два сини, Хофні та Пінхас, і ще деякі служителі із храму, вони понесли ковчег на передову. Хто читає Біблію, той пам'ятає, що коли вони принесли Божого ковчега на передову в лави армії, то ізраїльтяни так, знаєте, надихнулися. Ізраїльські воїни почали гучно кричати, нібито вже вони здобули перемогу. Филистимляни також почули цей крик. І коли їм донесли про причину цієї радості серед ізраїльських воїнів, вони перелякалися. Але перелякалися, і цей переляк надав їм натхнення. Вони сказали, якщо ми зараз не станемо, і якщо ми зараз як один не вдаримо по Ізраїлю, то ми всі тут загинемо. І вони з особливим завзяттям, з особливою відвагою побігли на лави армії Ізраїля. І ми з вами вже чули, вщент розгромили ізраїльське військо. Ізраїльтяни побігли. Два сини Ілія загинули. Ковчег Божий потрапив до ворожих рук. І ось один молодий хлопець, який, перелякавшись, побіг з полю боя, прибіг туди в Шило, приніс цю новину. І знаєте, тут перед нами ми бачимо ось таку позитивну рису в житті Ілія. Він вболівав за Божого ковчега. Написано, його серце тремтіло за Божого ковчега. Він сидів і чекав звістки. І коли цей юнак прибіг до нього і сказав про велику поразку всієї армії, про те, що два сини його загинули там і полягли на полі бою, здавалось би, Ілій сприйняв це досить спокійно. Але коли пролунала звістка про те, що Божий ковчег взятий, серце Ілія не витримало. Він впав навзнак, і від того, що він був незвичайно товстий, від цього тягаря зламався його карк, і він помер. Навіть звістка про те, що загинуло два його сина, не справили на нього такого враження, тому що його серце тремтіло за Божого ковчега. І тому ми сьогодні будемо говорити якраз про те, а за що тремтить моє і ваше серце? За що найбільше ми переживаємо? Або, можливо, ми будемо говорити більше про те, за що повинно тремтіти наше серце. Нехай це буде сьогодні, ці роздуми будуть як побажання на Новий рік. Щоб ми з вами могли мати це як за вказівник, за орієнтир, щоб ми могли роздумувати, аналізуючи, перевірити кожен сам себе. А насправді, за що моє серце тремтить? Що для мене є найбільшою цінністю тут, на цій землі? І чи варте воно того, щоб моє серце так побивалося? Я розповідав про те, і ви знаєте, що в свій час, з початку 90-х років і до кінця, навіть до 2000 року, я мав честь і привілегію працювати в Союзі баптистів
в Києві, в офісі нашого Союзу. І мав там багато друзів. І я пам'ятаю, як сьогодні 98 рік, 1998 рік. То був рік особливий, знаєте, з ознаки і з погляду на що? Тоді відбувався чемпіонат світу по футболу у Франції. І ось з нами в канцелярії працював один брат-представник бразилійської світової місії, брат Жоель. Такий класний брат, і найбільше, можливо, його ось така, знаєте, що вабило нас до нього, те, що він, бувши бразилійцем, він розмовляв досить добре українською мовою. А причина була зрозуміла, його дружина була з України. І тому він вивчив українську мову, і він вільно спілкувався з нами, був такий щирий, представляв своє братство в нас, але, як і всі бразилійці, в нього було ще одне захоплення – це футбол. Він, як і всі бразилійці, він вболівав за збірну своєї країни. І ось коли наближався вже час проведення фінальних матчів чемпіонату, Жоель був впевнений – Бразилія стане чемпіоном світу. І коли ми з ним там сперечалися, чи пробували зробити якісь там поправки, він не сприймав нічого. Бразилія буде чемпіоном світу. Він навіть на цей час взяв відпустку, щоб йому спостерігати за всіма матчами. І коли розпочався чемпіонат, він на роботу не приходив. Мав прийти уже в понеділок після закінчення чемпіонату. І ось чемпіонат проходив. Я не знаю, чи багато тут вболівальників футболу, і чи пам'ятаєте ви той чемпіонат, але в 98-му році бразилійська команда на шляху до фіналу громила всіх підряд. Ніхто не міг проти неї встояти. Справді була дуже потужна команда. Але в фінальному матчі їм протистояла не менш потужна команда збірної Франції. І ось тоді французи на своєму полі, перед своїми глядачами, вони, як кажуть, стрибнули вище голови. Вони вщент розгромили збірну Бразилії. Бразилія програла з рахунком 3-0. І до того ж програла, як кажуть, за всіма параметрами. І збірна Франції стала вперше чемпіоном світу по футболу. В понеділок ми збираємося на роботу, приходимо, зібралося нас там 7 чи 8 братів. Так, де Жоель? Зараз ми його запитаємо, зараз ми трішечки його підколимо. Але знаєте що? Жоель в понеділок на роботу не прийшов. Ну, прийде в вівторок. У вівторок Жоель на роботу не прийшов. Прийшов тільки аж в середу. Я, як сьогодні пам'ятаю, ми стояли там в фоє офісу і дивимося, йде Жоель. Всі зібралися. Зараз, нарешті, ми щось скажемо Жоелеві. Ми запитаємо, і що? І де твоя впевненість? Відчинилися двері. Жоель зайшов у фоє. І коли ми подивилися на нього зблизька, знаєте, в нього було обличчя таке, і вираз обличчя таке, як ніби він всіх родичів в один день похоронив. Таке сумне, заплакане, з такими мішками під очима. І ні в кого із нас навіть і близько не було думки, щоб трішечки його підколоти. Ми, навпаки, висловили йому офіційне співчуття від імені нашого Союзу, а потім стали та й помолилися. Помолилися про те, щоб на наступному чемпіонаті збірна Бразилії стала чемпіоном, щоб серце Жоеля потішило. І знаєте що? На наступному чемпіонаті збірна Бразилії стала чемпіоном. Ми до цього часу тішимо себе думкою, що це завдяки тому, що ми тоді помолилися. І віримо в те, що збірна Бразилії здобула перемогу у 2002 році і стала в черговий раз чемпіоном світу. До цього часу, правда, ми навіть жодної подяки ні від одного бразилійця не отримали. Але ми тішимо себе думкою про те, що так сталося. І потім, коли ми вже там сіли за столом, разом обідали, спілкувалися, Жоель розповів, вже трішечки йому відлягло наше співчуття, наша молитва, наша підтримка. І він розповідає, а чи знаєте, брати, що відбувається в Бразилії в цей час,
коли збірна Бразилії програла. Улюблена команда. Тиждень ніхто на роботу не виходить. Хоча, правда, і в випадку перемоги теж тиждень ніхто не буде виходити на роботу. Але і у випадку програшу тиждень ніхто на роботу не виходив. Швидка допомога не встигала приїжджати на виклики, тому що серцеві напади. І навіть велика кількість, на превеликий жаль, самогубств. Люди закінчували своє життя самогубством. Їхнє серце тремтіло за збірну своєї країни. І вони ладні були покінчити життя самогубством, тому що їхня команда улюблена програла. Ми ще довго спілкувалися, довго говорили, в тому числі, а чи варте це того? А чи варто так насправді перейматися, щоб серце моє тремтіло? Ну, сьогодні програла, ну, завтра виграє. Ну, яка вже різниця? Ні. Але в Бразилії і в вболівальників збірної Бразилії одне бажання. Вони максималісти, а їхня команда має тільки вигравати. Ніякого програшу не планувалось. Брати мої сестри, і тому зараз давайте ми все ж таки порозважаємо над тим, а за що тремтить наше серце? А можливо, ми переконаємося і побачимо, що наше серце тремтить, за такі речі, про які, і не дуже й потрібно, щоб воно тремтіло. А вони не є такими важливими. Але є речі, за якими насправді маємо вболівати в першу чергу. І наше серце про це має тремтіти. Я хотів би перелічити декілька моментів, які є, ось, скажімо так, першочерговими для кожного із нас. І в цьому новому році хотілося б, щоб ми з вами насправді переймалися цими речами, щоб наше серце, воно тремтіло за це, щоб це для нас було важливим і цінним. Я зустрічав в своєму житті людей, для яких, знаєте, приходиш до них додому, а вони, спілкуючись, вони показують якісь там фотоальбоми, якісь фотографії, які вже, аж, знаєте, вже такі, там нічого відрізнити не можна. Але вони з такими тремтячими руками, ці фотографії, вони для них, це історія. Вони ось так тремтять над цими речами. Ви зустрічали таких людей? Можливо, хтось із присутніх відноситься до цього. Якісь старі речі, якісь спогади, якісь моменти для нас є надзвичайно важливими. Але наразі Святе Письмо закликає нас, щоб ми вболівали про наступні речі. І нехай буде так в нашому житті і в цьому році. Перше, пробачте за тавтологію, але наше серце має тремтіти за наше серце. Тому що Слово Боже говорить вустами ще притчах Соломона. Говорить про те, що понад усе, що потрібно берегти? Серце наше. В Новому заповіті Ісус Христос, Він уточняє, Він роз'яснює про те, що із серця походить життя. Але із серця походять і недобрі наміри, із серця походять душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві засвідчення, богозневаги. А все це опоганює людину, а все це веде до загибелі. Брати і сестри, колись ми знаходимо цю розмову Бога з Каїном. В 3 розділі книги «Буття» ми знаходимо, коли Бог, спілкуючись із людьми, Він питає Каїна: «Каїн, біля дверей твого серця гріх лежить, але ти не випускай його, ти контролюй його». Але Каїн не послухався. Його серце було наповнене люттю і ненавистю до його рідного брата. Спочатку ця думка, цей намір вбити брата народився в його серці. І він не надто переймався, щоб зберегти своє серце. І при найменшій і найближчій нагоді те, що було в його серці, воно втілилося в певний вчинок. І ми знаємо, чим це все скінчилося. Каїн вбив свого рідного брата Авеля. Брати і сестри, наше серце
Чи нас хвилює, чим ми наповнюємо наше серце? Чи нас хвилює, що там відбувається в нашому серці? Чи нас хвилює, щоб в наше серце не проникли ніякі ні ворожнеча, ні ненависть, ні лють, ні ненависть, ні гріх, ні бажання якісь нечисті? Чи нас це хвилює? Хотілося б, щоб в цьому новому році, щоб ми з вами насправді якраз то переживали, тремтіли і стояли на сторожі свого серця, щоб туди не проникла богозневага, щоб туди не проникли ніякі думки про розпусту, щоб туди не проникли ніякі інші гріховні думки, щоб наше серце належало Господеві. Тому сьогодні перед нами завдання. Тому сьогодні для нас з вами пропозиція, щоб ми піклувалися про те, щоб наповнити наше серце святим. Я пам'ятаю розповідь одного християнина, молодого хлопця, який піклувався про те, щоб його серце було заповнене Христом. І от коли його запитали про те, що ти будеш робити, коли прийде диявол, коли прийде спокуса, коли прийде якийсь гріх і стане перед тобою, і буде стукати у двері твого серця. А він каже: я не хвилююсь, я не боюсь. Чому? Тому що там живе Христос, і Він вийде їх зустріти. І скаже про те, що тут місце уже зайнято. Брати мої сестри, понад усе, що потрібно нам стерегти і вболівати за це, це наше з вами серце. Тому нехай Господь благословить нас цьому. Наступне, за що ми маємо переживати і за що має тремтіти наше серце, це наша церква. Це наша церква, до якої ми належимо, в якій ми знайшли свою нову сім'ю. І до того ж, зауважте, сім'ю, серед якої і з якою ми будемо вічно. Наша земна сім'я, в якій ми народилися, виросли, в якій ми зростали, в оточенні братів, сестер, поруч із батьками, але це все тимчасове явище. Можливо, 50, можливо, 60, можливо, 70 років поруч з нами наші брати і сестри, але приходить час, і ми маємо їх покинути. Але ця сім'я Божих дітей, брати і сестри, у нас є майбутнє. Ми з вами в майбутньому будемо жити поруч з нашими братами і сестрами. Чи сьогодні тремтить наше серце за нашу церкву? Чи ми всі присутні тут знаємо імена наших пасторів і молимося за них? Чи ми всі присутні тут знаємо імена наших інших служителів, дияконів, відповідальних за якісь певні служіння і щиро молимося за них? Чи ми всі знаємо наших сусідів на тих місцях, де ми з вами сидимо, і якщо когось із них немає, а ми хвилюємося, молимося і переживаємо за них? Чи тремтить наше серце за нашу церкву? Я колись читав про молитву одного брата, який молився гучно, на весь голос, під час зібрання, коли всі стали на коліна, і він молився за пастора, молився такими словами: Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти зробив нашого пастора смиренним, терпеливим, а бідного ми його і самі зробимо. Іноді, можливо, наше відношення до служителів, а воно десь приблизно таке. Ми молимося, щоб наші служителі були смиренними, терпеливими, але ми чомусь не завжди молимося про те, що, Господи, щоб ми були слухняні нашим служителям, щоб ми поважали, щоб ми переживали за них, щоб ми молилися за них, щоб ми підтримували їхні руки в їхньому служінні. Брати і сестри, чи ми всі з вами вболіваємо і тремтить наше серце за нашу церкву, щоб наша церква тут в місті була ось тим яскравим світильником? Щоб люди в усьому місті знали про те, що наша церква – це місце, де їх зустрінуть з теплотою, з любов'ю, де їм готові допомогти, де їм готові порадити щось добре, де їх готові прийняти, де готові за них помолитися, де готові познайомити з Ісусом. Вони прийдуть сюди і наступного разу, якщо ми зустрінемо їх сьогодні ось таким чином.
І тому нехай Господь благословить, щоб ми з вами насправді тремтіло наше серце, щоб ми переживали за нашу церкву, за наших братів та сестер, молодих, старших, керівників нашої церкви. Наше серце переживає. Наше це серце вболіває. Чому? Тому що це моя сім'я. Тому що це мої брати та сестри, з якими я буду проводити ще цілу вічність. Третє, за що має переживати наше серце і тремтіти наше серце, це, звичайно ж, наша сім'я. Наша сім'я в свій час, Ісус Навин, Він озвучив таку позицію. Я і дім мій, що будемо робити? Будемо служити Господеві. Брати і сестри, сьогодні для нас це надзвичайно важливий момент. Наша сім'я. Чи вболіваємо ми достатньою мірою про те, щоб ми і наша сім'я, наші діти, щоб вони служили Господеві? Тому що це найбільша відповідальність, найбільша цінність, яку мені і вам подарував Господь. І тому не зупиняємо наших молитов. Колись ми пам'ятаємо в Святому Письмі, в книзі «Буття» знову ж описана історія сім'ї, в якій народився хлопчик. І в Слові Божому записано, що батьки дивилися на те, наскільки він був прекрасний. Але ви мені покажіть сім'ю, в якій народжується дитина, і батьки, мама і тато дивляться на свою дитинку і скажуть, що фу, яка вона негарна. Наші діти, вони прекрасні для нас. Вони любимі нами. Вони дорогі для нас. І тому серце батьків Мойсея, воно вболівало за нього. І вони зробили з своєї сторони все для того, щоб спасти його, щоб захистити його від погибелі. Тому що на той час в Єгипті, де вони жили, був ось такий нелюдський закон знищувати всіх дітей чоловічої статі в сім'ях ізраїльтян. Тоді розпочався справжній геноцид проти Ізраїля. Брати і сестри, але батьки, а вони стали сміливо в виломі за спасіння свого синочка. І що трапилось? І трапилося те, про що ми читаємо далі. Мойсей був спасений. Мойсей потрапив в дім фараона. Мойсея, ось так скажемо, усиновили. І він став одним із синів фараона. І він виріс, здобув блискучу освіту. Він насправді був ось таким великим. Але потім він вирішив і прийняв рішення краще страждати своїм народом, аніж мати тимчасове гріховне задоволення. І Бог зробив його великим вождем, під проводом якого народ Божий був виведений з єгипетського рабства. Їхнє серце тремтіло за свого синочка. Брати мої сестри, а як наше серце? Можливо, на сьогоднішній день ми дивимося на наших дітей, на сина чи на донечку. Ми дивимося, і вони ще не віруючі. Брати мої сестри, можливо, нам всім потрібно подвоїти, потроїти наші молитви за наших дітей. Ні, ми не віддамо наших синів і доньок на загибель. Ні, ми збережемо їх для Господа. Ми хочемо, щоб я і мій дім, ми служили Господеві. І ось така позиція була не тільки у батьків Мойсея. Нехай ця позиція сьогодні буде і в нашому з вами житті. Скільки сьогодні є ось таких пропозицій від цього світа для того, щоб забрати наших дітей, щоб позбавити їх того, щоб вони були Божими дітьми. Друзі, сьогодні для нас це ось такий виклик. Сьогодні ми в першу чергу маємо вболівати за наших дітей. І четверте побажання
І четверте, за що має вболівати моє і ваше серце, це, звичайно ж, за наш народ. За нашу країну. Знаєте, я не знаю, як ви, але я зустрічався останні роки, особливо коли розпочалася війна, зустрічався з деякими людьми, віруючими, які, можливо, висловлювали свою позицію. Так, вони мають право. Але я ніяк не хотів сприймати цієї позиції. Вони казали, це не для нас. Ми громадяни неба. І ми зовсім не маємо втручатися у ці справи, які сьогодні відбуваються в нашій країні. Війна – то не наша справа. Ми ніяким чином до цього не відносимося. Але апостол Павло не мав такої позиції ніколи. Бувши великим апостолом, бувши апостолом Христовим, а він говорив, що для нього ось ця постійна печаль і біль його серце тремтіло за братів і сестер, рідних йому за тіло, ізраїльтян. Брати і сестри, Бог судив мені і вам народитися тут, в Україні. І це не просто так. Але наш народ, наша країна, наша місцевість сьогодні має бути у фокусі наших молитов, переживань і всього іншого. І тому, коли ми дивимося на те, яке зло, яку біль і скільки сліз сьогодні приносить ця кровопролитна війна, брати мої сестри, наше серце має тремтіти, наше серце має вболівати, і ми маємо продовжувати стояти у виломі за наш народ. Так, він недосконалий. Так, багато серед людей в нашій країні є безбожників, і серед очільників, і серед простих. Але разом з тим, брати мої сестри, це ті люди, серед яких нас поселив Господь. І Він дав нам з вами відповідальність, щоб ми були для них світлом та добрим прикладом. Тому для нас сьогодні цей момент є ось таким закликом. А чи насправді тремтить моє серце за наш народ? Можливо, я розповідав цей випадок, але на початку 23-го року в мене була можливість поїхати до Америки і відвідати в Каліфорнії одне місто, одну церкву. Я зустрівся там із своїми знайомими, вихідцями з України, які, користуючись можливістю, а вони поїхали. Я радий, що вони поїхали, але один із них підійшов до мене, знаючи мене, Павло Михайлович, дякувати Бога, слухайте, дякувати Бога за війну. Ми хоч виїхали до Америки. Я маю зізнатися. Мені так хотілося б щось сказати. Таке гостре і колюче. Я не сказав. Чесно казати, я просто повернувся. Сльози полилися в мене. Я заплакав і пішов. Не хотів з ним більше продовжувати розмовляти. Дякувати Бога за війну, за те, що гинуть сотні тисяч наших хлопців і дівчат, дітей, дорослих, старих і немічних. За це дякувати. Брати і сестри, нехай наше серце продовжує тремтіти за долю нашого народу. Тому що диявол вже оголосив геноцид. Диявол оголосив вже те, що України як такої не має взагалі бути. Це помилка історії, це вигадка. Але ми маємо і далі стояти у виломі за наш народ. Ось ті 4 речі я хотів запропонувати, щоб і в цьому новому році за це тремтіло наше серце по-справжньому.
Не за ті речі, можливо, про які ми сьогодні можемо, аналізуючи, сказати, а вони варті того, щоб так побиватися, щоб тратити все здоров'я, час, сили, кошти, можливості. Чи воно того варте, брати і сестри? І сьогодні нехай ось так на чільне місце, а в нашому житті займе ось ця позиція. Серце Ілія тремтіло за ковчег. Що то було ковчег? Ковчег – це було святе святих. Це було серце Ізраїля. І ось за це святе святих серце Ілія, воно тремтіло. Брати мої сестри, є речі, які насправді є для нас надзвичайно важливими, пріоритетними. Те, за що насправді має вболівати і тремтіти наше з вами серце. Як дасть Бог життя, доживемо до квітня місяця, 14 квітня має виповнитись 114 років з дня великої трагедії, яка і сьогодні ще відома всім під назвою «Загибель Титанік». У 1912 році, у квітні місяці, 10 чи 11 від берегів Англії, свою першу подорож і останню подорож відплив найбільший корабель того часу. То було диво інженерної техніки і науки. І навіть власник, той, хто збудував цей корабель, і коли вони відправляли в перший рейс, він гордовито виступив перед тисячами і тисячами людей, які зібрались там на причалі. Він сказав такі слова: «Віднині і сам Бог не зможе потопити цього корабля. Настільки він потужний». Бог почув це все. Це була перша і остання подорож цього корабля. В ніч з 14 на 15 квітня Титанік наштовхнувся на айсберг. І ця льодова брила поховала Титанік. Нанесла таку пробоїну, яка стала смертельною для цього корабля. Понад 2000, десь 2080 пасажирів і членів екіпажу було на цьому кораблі. Я не можу зараз сказати точну цифру, скільки загинуло, скільки спаслось, просто не пам'ятаю. Але серед цих пасажирів плив один пастор із Шотландії, досить молодий, із своєю 7-літньою донечкою. Вони пливли до Америки, потім їм потрібно було з Нью-Йорка їхати в Чикаго. Його запросили як пастора проповідувати там, в церквах Чикаго, Слово Боже. Його звали Джан Гарпер. І ось коли трапилася ця катастрофа, Джан Гарпер, він з перших хвилин був серед людей і всіляким чином намагався їм допомогти. Він посадив свою маленьку донечку в одну із шлюпок, віддав його під захист тих людей, які керували, а сам продовжував допомагати людям. Добратися до шлюпок, заспокоював. Але перше питання, яке він ставив, підходячи до цієї людини, він питав: «Твоя душа спасенна? Твоя душа спасенна? Твоя душа спасенна?» Ті очевидці, які залишилися живими, вони потім дали таку характеристику. Це була остання велика євангелізація Джана Гарпера. І вже коли він потрапив у крижану воду, йому дали жилетку, яка могла б спасти його. То неподалік від себе він побачив обличчя молодого хлопця. Воно було перекошене від страху, він не мав жилетки, і він борсався там в нічній темряві, і було очевидно, що він не вміє плавати. І звертаючись до цього юнака, він черговий раз поставив запитання: «Юначе, а твоя душа спасенна?» Той тільки кивнув головою: «Ні». «Юначе, в тебе є за що триматись?» «Ні, тільки за воду». І тоді Джан Гарпер сказав: «Юначе, я даю тобі шанс». Зняв жилетку з себе, кинув її цьому юнакові
І поки той юнак судорожно натягував цю спасаючу жилетку на себе, на своє тіло, він озирнувся, голови Джона Гарпера над водою уже не було. Цей юнак був спасений. Його підібрала одна із шлюпок. Він вижив. І пройшло пару років уже після цієї події. В Канаді відбувався якась конференція, якесь велике зібрання. І цей юнак, він попросив слово для свідчення. І він свідчив про те, що він останній, до кого звернувся Джон Гарпер з запитанням: «Юначе, твоя душа спасенна?» Друзі, я хотів би сьогодні також звернутися до всіх присутніх тут. Дивлячись на ті події, які відбуваються і в нашій країні, та й в всьому світі, спостерігаючи за тим і чуючи про те, не тільки із новин, а на свої вуха ми чуємо вибухи, які чимраз ближче, більші і потужніші. Я хотів би запитати: друзі, а тут всі, чия душа спасена? Чи, можливо, серед нас є ще хтось, хто ще навіть і не подумав про спасіння своєї душі? Якщо ви ще не думали до цього моменту, до цього часу, до цього місця про спасіння своєї душі, слухайте, зараз, сьогодні, ось тут, на цьому місці прийміть своє рішення. І я хочу вас запитати: твоя душа спасенна? Що ти? Наше серце, і ми вболіваємо за гроші, за авто, за роботу, а за душу нашу, за серце наше, за спасіння нашої душі. А Христос сказав: перш за все, шукайте чого? Царства Божого і правди Його. І тому, якщо серед нас сьогодні є хоч одна душа, хто хотів би покаятись і вирішити цю проблему в своїх стосунках з Богом, друзі, ви можете зараз встати з свого місця, вийти сюди наперед і схилити свої коліна перед Господом. Що ви були впевнені в тому, що ваша душа спасена. Це найважливіше, це найпотрібніше, це те, про що насправді має тремтіти наше серце. І що ми, перш за все, маємо здобути в нашому житті. Ми зараз будемо молитися. Але якщо хтось насправді має бажання помолитися, будь ласка, друзі, не соромтесь, не бійтесь, встаньте, пройдіть сюди наперед, схиліть свої коліна перед Господом. І ми долучимося до вас в наших молитвах, підтримуємо і будемо молитися про те, щоб і ваша душа була спасенна і прощена Господом. Амінь? Давайте помолимось.